Скільки коштує життя і здоров'я людини? Це питання філософське, і відповісти на нього неможливо. Згідно нової концепції медичної реформи, швидка допомога повинна прибути за викликом не пізніше 10 хвилин у населеному пункті і за 30 хвилин поза його межами. Але чому у Раві Руській переполох? Містом стали поширювати чутки про закриття місцевої лікарні, яка обслуговує понад 40 тисяч мешканців, не лише міста, але й навколишніх сіл. У лікарні працює 450 спеціалістів високого рівня. Відділення розраховані на 175 місць. За 2012 рік тут народилось 260 немовлят. Можна собі лише уявити, що було би з ними, коли під час останніх снігопадів їм довелось би добиратись не до Рави Руської, а до Жовківської центральної районної лікарні, що за 30 кілометрів від Рави. На сьогодні в районі склалась надзвичайно конфліктна ситуація, але конфлікт викликаний такими, я думаю, локальними проблемами, в принципі, і глобальними по цілій державі. Я думаю, ми будемо не поодинокі в наших проблемах. На сьогодні в нас діє на території міста Раворуська районна лікарня, яка нараховує 175 ліжок стаціонару, це є відділення поліклінічне, а також до нас відносяться ФАПи прилеглих сіл, що в сумі складає 40 тисяч населення, обслуговується в нашій районній лікарні. 175 ліжок ліжкомість на сьогодні є, і в принципі по відсотках, скільки вони виконують свій план, то це є 105, 106 і більше відсотків відповідно. Тобто заповнюваність є і потреба у суспільства нашого, так би мовити, нашої громади місцевої, не тільки Раворуську, я зараз говорю про ціле наше крило, Раворуську зону так звану, є дуже велика. Десь близько місяця або двох тому поширилися чутки, що нашу бухгалтерію, фінансове управління, так якби мовити, районної лікарні, до слова, там також працює 445 медичних працівників. Лікарі, медичні працівники і інші. Тобто це є великий об'єкт, так би мовити. Поширилися чутки, що хочуть централізувати бухгалтерію. Голова райдержадміністрації в своїх виступах неодноразово я бачила і в інтернет-виданнях, і в своїх виступах пояснював це тим, що незручно їздити головному бухгалтеру чи економісту щодня до Жовкви в казначейство, так як потрібно возити документи фінансового характеру. То в нас є гарна пропозиція, якщо ми вступаємо в еру новітніх технологій і хочемо йти допереду і входити в єврозону з якимось здобутками, то, можливо, вартує поставити комп'ютер, провести комп'ютеризацію і інтернет, який, Богу дякувати, поширений зараз в нас є дуже і актуальним, і включити все-таки електронне врядування чи електронний підпис. Ну, тобто проблему вирішити можна, її просто треба хотіти вирішити. Також виникла проблема з оптимізацією так званої мережі пралень. Тобто в нас є пологове відділення, терапевтичне, хірургічне і так далі, які, звичайно, потребують санітарно-гігієнічної очистки і прання своєї білизни. Нам повідомили, що возити до Львова буде ефективніше і економічніше, аніж купити тут машинку, ну, чи як називається, пральне обладнання, і виконувати такі роботи тут. Ну, то ми уявімо собі, навіть не потрібно бути великим математиком чи економістом, щоб люди приїхали, це взяли, вважаючи на наш рух транспортних засобів і на наше дорожнє покриття, вважаючи, що це 70 кілометрів від Львова, взяли це, завезли до Львова і там випрали. Я вважаю, що жодна економіка не витримає і жодна математика не буде піддаватися такій критиці, наскільки це не рентабельно і не економічно. На сьогодні нас запевнили у Жовкві, на сесії районної ради я була присутня і чула, що жодних питань щодо ліквідації чи реорганізації і навіть оптимізації мережі більше ставитись не буде. То поки що нічого не перенесли, розпорядження голови адміністрації не було. Це питання пропрацьовується для економії коштів і для оптимізації структури. Хочеться, звичайно, вірити на слово, але ми звернулися з відповідними запитами, ми звернулися зі зверненнями від нашої громади, від громади сіл навколишніх з проханням пояснити такі кроки, якщо вони є вже зроблені, а якщо не зроблені, то зважити на наше дуже таке настійливе прохання не оптимізовувати таким чином в лапках, назвемо мережу.
Тому що нам дуже необхідно мати лікарню, навпаки, її потрібно розвивати. Її потрібно підтримувати і проводити в ній капітальний ремонт. Тому що цим приміщенням багато років. Ми маємо сьогодні ганебний приклад, коли приміщення колишнього військового медично-санітарного батальйону, який знаходиться буквально за вікнами мого кабінету, і всі його бачать, хто би тільки не приїжджав, викупила приватна фірма. І на сьогодні вона дирами в вікнах, в віконних рамах показує наше господарювання і які ми господарі на своїй землі. Визивали як скоро інсульт. Ну, правда, приїхали скоро, нема що казати. Приїхали хвилин 20. І звідси то скоренько приїхали і близько, і, як кажуть, дозвонитися ближче. Перевезли, значить, після інсульту другий раз. Якби в селі медпункт, значить, на медпункті фельдшер, вона живе десь в Магерові, нема укола кому зробити, представте собі, вену, ще внутрім'язево, то ще хтось вколить, є такі, як кажуть, самоучки, навіть, ще хтось вколить, а вену нема кому вколоти. Ну, і мусили ще раз положити сюди, щоб все-таки ближче, ніж до рани. А зараз дороги замило, і нема навіть кому приїхати і привезти якоїсь гарячого, чого-небудь поїсти. І місцеві мешканці, і міський голова вважають, що перенесення бухгалтерії і пральних послуг – це лише перший крок до закриття. Підозри їх є обґрунтованими. Саме так починалась ліквідація концерного цеху, маслозаводу і багатьох інших підприємств. Змінена юридична адреса спиртзаводу, а отже і значна частина податків сплачується зараз не у Раві, а у Києві. І такий перелік є чималий. До Раврузької міської ради прийшли лікарі з районної лікарні і повідомили нам те, що у понеділок їх чекає головний лікар центральної районної лікарні з заявами на переведення чи централізацію бухгалтерії. Я вирішила не з чуток це дізнатися, а поїхала з ними і також була в понеділок присутня. Нам повідомили, що у будь-якому випадку скорочення буде. Воно буде і неодмінно, хочемо ми це чи ні, наказ буде винесено. І на моє запитання, а як же ж ми будемо, хтось громаду запитує, як ми повинні реагувати на такі речі. Тобто ви нам де повідомите це у формі наказу, чи взагалі це буде якийсь діалог, чи круглий стіл, чи може якесь економічне обґрунтування. Ну, можливо, ми б розглянули на загальних зборах, правильно, це речі, які дотичні порушень прав конституційних. Ми маємо право на медичне обслуговування. Якщо наші права порушуються, я як очільник громади зобов'язана реагувати адекватно. Відносно прання білизни. Значить, на сьогоднішній день ми витрачаємо 130 тисяч гривень на прання білизни, утримуючи 5 прачок. Ті люди будуть проведені в інші відділення і витрачатимо 30 тисяч. Як ви вважаєте, це економія чи ні? Ці питання може вирішити тільки сесія районної ради, а питання про закриття такого районної лікарні взагалі не може йти. Там є відділення, які будуть працювати, навпаки, ми хочемо покращити умови, відремонтувати, зробити, щоб ті люди, які звертаються, особливо які йдуть через кордон, зверталися в європейську лікарню. Є правило золотої години. Якщо в першу годину надавати допомогу, то хворих виживає значно більше, це декілька разів більше, ніж надавати через годину або через дві, через три. Тому я розумію, що це якісь певні кошти тримати лікарню, але це життя людей, і потім ніхто, якщо людина вчасно не отримає допомоги і помре, то і ніхто не застрахований, навіть із тих, хто вирішує ці питання, що він буде їхати через Раву на Польщу, не дай Боже, йому прийдеться надавати тут допомогу. І від того лікаря, який тут буде, і від тих медпрацівників буде залежати його життя. Я думаю, що ніякі гроші вже тоді не допоможуть. Тобто, якщо людині вчасно не зробити навіть той самий реанімаційні заходи, закрити масаж серця, штучне дихання, ввести йому певний препарат, то через годину йому не то, що професор, академік, ніхто вже не допоможе. Ставити на вагу економію якусь сумнівну і життям людини, мені здається, не варто. Треба все-таки опускатися до людей і вважати, що це сама велика наша цінність. Ну, ми як медики, що можемо, як можемо, у нас є голови, є руки. Є бажання. Переважна більшість конфліктів виникає там і тоді, коли є недостатньо інформації. Запобігти цьому доволі просто.
прийти до людей і зрозумілою мовою дати пояснення дій. Але коли рішення приймається в тиші кабінетів і мешканці ставлять перед фактом, конфлікт неминучий. Вважаю, що передовсім це потрібно поінформувати громаду. І, можливо, через засоби масової інформації, через безпосереднє комунікування, через безпосередній діалог і пояснення своєї позиції і своїх кроків, таких конфліктів би ніколи не було. На жаль. Ще раз повторюю, на жаль, нашу громаду не те, що ніхто не інформує, ми дізнаємося постфактум. Тобто вже все відбулося, умовно розпорядження видано, а тепер приймайте і робіть, що хочете. Задля запобігання такої ситуації ми постійно на свої загальні збори, от нас нещодавно, місяць тому, були загальні збори громади. Я побачила, що вже точка кипіння настала і потрібно десь роз'яснити цю ситуацію, щоб не бути однобокою. Ми запросили голову райдержадміністрації, увесь політикум, письмово, звичайно, ми звернулись до них, коли це відбудеться, заздалегідь. Я знову повинна була пояснювати сама, і моя позиція була однобоку. Я би дуже хотіла, щоб голова райдержадміністрації теж свою позицію правильно виклав, і, можливо, громада би дослухалась, можливо, не так все погано в нас в районі. Я відкрита до діалогу і дуже хочу це робити. Перенесення прання лікарняної білизни до Львова мотивується оптимізацією видатків. Хоча на прання як у Львові, так і у Раві потрібні і вода, і електроенергія, і пральний порошок в однакових кількостях. А до цього додати витрати на перевезення. То це називається економія грошей. Переведення бухгалтерії з Рави до Жовкви пояснюється економією витрат на транспорт. Але повинна бути якась одна зрозуміла система координат. Виявляється, якщо перенести бухгалтерію, то це економія транспортних видатків. А якщо перевозити лікарняну білизну, то транспортних витрат вже немає. Якийсь абсурд. Щодо бухгалтерії, у наш вік електронних технологій та інтернету при бажанні можна транспортні витрати звести до мінімуму. Транспортні витрати нас не цікавлять, розумієте, ми так само прораховували. А то вже поїхати, то ж є кусок, і платити за дорогу скільки треба, то зовсім не підходить таке. Все-таки, як, ми люди, як кажуть, селяни, при нас ніхто не хоче думати. Треба ж нам, щоб в селі був медпункт. Ну і тут теж, як кажуть, Рава, то ж таки була лікарня така, і все тут було, і внизу все було, тут процедури різні, а зараз того всього нема. Треба, щоб то назад відновлювати. Людина хвора, наприклад, привезли дитину капати. Ну ми поки дитину завезеш до Жовки, то що? Що не тільки мешканці Жовківського району обслуговуються у нашій Раворуській районній лікарні, а це і мешканці Яворівського району, бо їм тут села Середкевичів ближче 10 кілометрів до Рави і 30 кілометрів до Яворова. А це і Сокальський район з цієї сторони, Карів, і туди далі це теж відноситься до зони нашого підпорядкування. Тому це три райони, навіть можна сказати. І повірте, жодна швидка з найвищої, яка тільки може бути найбільша швидкість, ніколи не доїде установлений термін чи установлений норматив. Враховуючи реалії сьогодення, наші дороги, нашу реакцію на такі речі, відсутність пального і всі ці речі, повірте, ніколи в житті їм в Раві важко справитись. Це нереально. І ці люди будуть позбавлені єдиного, можливо, коли стоїть питання життя і смерті, шансу вижити. Ще один наглядний приклад того, чому мешканці бояться перенесення лікарні до Жовкви – історія з приміщенням військового медсанбату. У ході скорочення армії будинок було продано місцевим бізнесменам. Результат – будинок без вікон, дверей, поступово руйнується. Можливо, така сама доля чекає і Раворуську лікарню? Ще декілька років тому це був процвітаючий медичний санітарний батальйон, де проводили операції, де були рентген-кабінети, флюорографія і надавались послуги не тільки військовослужбовцям, а й населенню нашого міста. Тут і був зубопротезний кабінет. Тобто весь спектр якісних медичних послуг тут були. З розформуванням, звичайно, частини розформувався і санітарний батальйон. І попередня влада вирішила його продати. І от таким чином розпорядився новий власник з таким прекрасним майном, яке має 3 тисячі квадратних метрів, 45 сотиків землі, свою підстанцію, воду, каналізацію. Тобто, лиш працюй і розвивайся. І наразі ми бачимо там притони наркоманів,
там казано, що твориться. В нас постійно там криміногенна ситуація є збільшена. Ми звертаємося до всіх можливих органів з питанням вплинути на власника цього приміщення. Хоча у відповідь ми отримуємо кваліфіковану юридичну відмову, що це повинні робити органи місцевого самоврядування. І, в принципі, їм це не потрібно. От такий результат оптимізації і покращення надання якості медичних послуг на місцях. Яскравий приклад цього є медичний санітарний батальйон. Перше враження про країну, а воно, як правило, є найсильнішим, складається відразу після перетину кордону. І що ми можемо побачити? Величезні черги автомобілів на кордоні і переповнені сміттєві баки. А через Раворуську проходить міжнародна траса на столицю Польщі – Варшаву. Доволі часто кордон перетинають і дипломати, і бізнесмени. Як відомо, зустрічають по одягу. І от, власне, Раворуська випала їй така доля бути візитівкою нашої держави з західного кордону. А отже, 10 тисяч громадян щодоби перетинають кордон Раворуська-Гребенне. І це близько 4 тисяч транспортних засобів. І ці громадяни бачать незасмічені узбіччя, чисті, якісні, прибрані дороги. Та ні, громадяни бачать купи сміття. Коли вони зараз залишають у нас на сайт, у нас є сайт міста, ми бачимо коментарі, коли обурені просто поляки питаються, вам допомогти, може давайте ми складемося грошима і поприбираємо самі. Я вважаю, що ця ганебна ситуація не може довго продовжуватись, і вона повинна бути, цей конфлікт повинен настати кінець йому. Тому що, допоки ми будемо розбиратися з райдержадміністрацією, зі службою автомобільних доріг, хто з нас повинен прибирати трасу, міжнародну трасу М09, яка знаходиться на балансі у служби автомобільних доріг у їхньому відомі, а відтак повинна ними ж і прибиратись, тому що в них є зона відчуження. Ми прибираємо своє, вони повинні прибирати своє. Міжнародна траса, і вони повинні прибирати. Допоки ми з головою райдержадміністрації з'ясовуємо, хто повинен звертатись до губернатора і до усіх органів влади, які в компетенції яких вирішення таких проблем, ми бачимо жахливі сміття, жах, в який потрапляє кожен іноземець, бо ми вже звикли, я так бачу, до сміття, і нас це вже не дратує. Воно вже не дратує око. А іноземці попросту обурені, вони вважають, що це неповага до них. Чому, коли ми в'їжджаємо в Польщу, ми бачимо чисті, гарні дороги, освітлені вулиці, під'їзні шляхи, підстрижені газони. Невже ви вважаєте, що вони чимось кращі чи гірші від нас? Невже така меншовартість і неповага до самих себе не повинна спонукати нас, хто є у владі? Тому що я не можу себе відокремлювати, правильно? Я несу теж повноту відповідальності. Питаються, чому в Раворуській не прибирається сміття? Ніхто не знає і не буде розбиратися, чия це дорога, що і хто повинен був щось зробити, щоб укласти такі угоди. Ми протягом 2 років, відколи я є міським головою і наша каденція міської ради депутатів, звертаємось до голови райдержадміністрації, до голови облдержадміністрації, до голови обласної ради, у віданні яких і в компетенції є можливість укласти угоду. У нас є комунальне підприємство. За допомогою екологічного фонду сприяння ми отримали можливість і за кошти обласного бюджету закупили сміттєвоз. Нас працює 68 людей. Ми можемо це робити. Не потрібно їхати десь зі Львова, вести техніку і прибирати. Ми готові це робити. Ми зробили розрахунок видатків, який потрібно. І він складає, якщо все відкинути на заробітну плату тільки і на вивіз сміття, близько 200 тисяч в рік. Там прибирають 2 рази в тиждень. Хто має прибирати там і прибирає? Жовківське ДЕП автомобільних доріг. Прибирають, і вчора в дійсності там було питання, вони десь не виїхали, тому що сніги позасипали, але вчора вони виїхали, поприбирали все, і зараз це питання там стоїть актуально на контролі. Ми зараз вивели все згідно чинного законодавства, і служба комунальних доріг прибирає. Проблем не буде там і не стоїть. Можливо, ця проблема і не стоїть, бо тільки від сміття чути неприємний сморід. Невже гнати сміттєвоз зі Львова дешевше, ніж це можна зробити у Раворуській? Навіть якби міська рада проявила ініціативу і за гроші місцевого бюджету сміття було би прибране, міський голова міг би понести покарання за нецільове використання бюджетних коштів. Це і буде називатись нецільові видатки. Це буде корупційна стаття, і ми будемо мати великі проблеми. Це однозначно. Якби ми могли це зробити самі, ми би це робили. Повірте.
ні на кого не зважаючи. Я ж не можу пояснити усім тим 10 тисячам людей, які перетинають кордон щодоби, що ми не спроможні знайти вирішення цій проблемі. Вона це і не проблема, по суті. Ми це робили. Ми це робили за свої кошти. Ми намагалися якимось чином вийти до Євро-2012. Ми розуміли, що це імідж країни. І ми це робили і виходили з того, що ми маємо. На жаль, у 2013 році нам не передбачили коштів іншої дотації на такі видатки. І ми попередили, що з січня місяця ми припиняємо прибирання. І до сих пір ми не прибираємо. Ми майже всі говоримо про європейський вибір України. А у Європі є свої стандарти, як правило, доволі високі. Поблизу митного переходу збудовано сервісний центр з сучасними туалетами. Але туристи позбавлені можливості ними користуватись. Ходите в ті туалети? Ні, він зачинений. А де ходите в туалет? За них. А чому в зачиненні, ви не знаєте? Не знаю, бо тут говорили, що ще поки зачинено, а чому воно тут стоїть, воно не функціонує, ніхто нічого не знає. Ага. А на нашій стороні на митниці є туалет? Ну є один туалет, а то так, в такому дуже місці, дуже незручному і в такому жахливому стані, що просто навіть соромно за нього. А скільки вам по часу ви тут стоїте? Отак? Ну залежно як коли. 2 годинки, 3, 4, 5, 6. Чоловікам то простіше, а від собі як жінкам. Зимові. Так. Скажіть, будь ласка, ви в Україні ходите в туалети чи ні? Ну нема, замкнято все. А скільки так по часу ви тут стоїте на кордон? 8 годин. І де в туалет ходите? Чи ще так? Нема туалет. Повинні були бути з розпорядниками коштів зі служби автомобільних доріг укласти угоду на утримання, утилізацію і вивезення твердих побутових відходів. Як ми, наприклад, це робимо для Річківської сільської ради. Немає в них техніки, не можуть вони собі цього дозволити. Вони з нами уклали угоду і ми їм вивозимо такі сміття. Так само, і ми б це робили. Передбачити 200 тисяч в рік на такі роботи. Ми б і косили, ми б і прибирали, звичайно, тому що ми розуміємо, що це і наш імідж також. Хотіли як краще, вийшло як завжди. Ця крилата фраза як найкраще вписується в українські реалії. Нормативні акти, що постійно змінюються, і безперервна боротьба з корупцією у державних органах приводять до абсурду. Нас щонедень тим веселіше стає. Ми вже і в цирку не сміємося. У нас таке враження, що ми просто не знаємо, куди іде ще межа отакого ускладнення усіх процесів, які тільки можливі. Ми дізнались нещодавно, що з 1 січня 2013 року усі поточні видатки, які ми раніше проводили, умовно, на заміну, ну, умовно, заміну крана чи прокладення декілька метрів бруківки, ну, звичайно, як в кожній господарці є свої такі поточні видатки. Тепер проводити їх не можна, а тільки через капітальні видатки. Капітальні видатки передбачають виготовлення проєктно-кошторисної документації, погодження її у всіх можливих інстанціях, а саме експертиза, дозвіл на початок робіт, все, що можливо, все потрібно тепер буде проводити. То ви собі тепер уявіть, якщо ми хочемо витратити 3 тисячі гривень на заміну умовно насоса чи ще якогось об'єкту проведення поточного ремонту, ми зможемо тепер це зробити, тільки виготовивши всі ці документи, що в сумі складуть більше, ніж ми хотіли витратити. Тобто на сьогодні і по часу ми не зможемо оперативно це зробити, тому що це потрібно поїхати, передбачити. Ви знаєте, як наше казначейство проплачує такі платежі, які є не обов'язковими, що ми з вересня місяця не могли нічого проплатити. На сьогодні ми паралізовані, якщо так чесно і відверто сказати. Як бачимо, конфліктів у Раві Руській вистачає. Чи можна їх уникнути або суттєво зменшити їх кількість? Можна. Але для цього потрібна добра воля і бажання компромісу. І лише підтримка людей може принести позитивний результат.